Во Всемирный день здоровья мы встретились с мэром города Фомичевым, и он ответил на 10 наиболее важных вопросов с точки зрения словучан, которые часто звучат в интернете и общении друг с другом. Юрий Кирилович, мы давно с вами не встречались. Судя по вашему лицу, улыбки на лице, все нормально. У вас 36,6, и мы этому рады. Мэр у нас защищен. Смотрите, кабинет министров ввел достаточно жесткие меры по карантину. Местные власти могут изменить или ужесточить их? И как намерены делать Славутич? В нас є певні повноваження щодо підсилення заходів. Зменшити ми точно не можемо. Щодо підсилення, ми можемо внести певні зміни в межах своїх повноважень. Ті, які не будуть применшувати права і свободи людей. Ну, наприклад, громадські місця. Ми знаємо, що навколо цього тривають суперечки, що таке громадські місця. Вони визначені законом про запобігання тютюнопаління. Місцева влада може розширити перелік цих місць. І Славутич може розширити перелік цих місць, таким чином більш жорсткіші умови створити людям. Ми цього не будемо робити, ми залишаємо все те, що є в законі, але потенційно в нас така можливість є. Хорошо, а от у нас є парк посеред міста, от переход через цей парк – це нарушення чи не нарушення? Ну, Через сквер, я не знаю. Дивіться, є цілий комплекс питань. А де носити маски? А чи варто їх носити на вулиці? А чи можна проходити через парк? Чи повинні діти ходити в масках? Ви розумієте, все це блок питань, які на розуміння того, що ми взагалі робимо. В першу чергу ми повинні мати здоровий глузд. Якщо людина йде через парк додому з магазину, ну зрозуміло, що вона там не відпочиває. Якщо уважно почитати моє розпорядження, то воно так і звучить. А у випадках відпочинку або організації заходів в парку це заборонено. Пройти через парк можна. Так само, як масочку треба одягати там, де є люди. В громадських місцях, в магазинах, аптеках, в будівлю ЦНАПу ви заходите. Там, де ви можете нашкодити людям або отримати ураження самі. Те саме з дітьми. Діти менше хворіють. Можна сказати, що ми їх можемо навіть не захищати, але вони можуть бути носієм. Для чого все це ми робимо? Ми робимо декілька цілей переслідуємо. Ну, по-перше, ми це робимо для наших бабусь і дідусів, які в зоні ризику, які хворіють, які мають старший вік і можуть бути в тій групі, яка закінчить не дуже гарно хворіння цим коронавірусом. Ми це робимо для наших лікарів. Якщо всі масово почнуть хворіти, вони не впораються. І вони почнуть хворіти. Бо уникнути зараження буде практично неможливо. Ми будемо втрачати лікарів. Тобто ми це робимо не лише для самих себе, ми це робимо для наших близьких. І це важливо розуміти. Коли ти кажеш, ну це ж дитина, навіщо їй масочка? Вона може бути носієм і принести своїй бабусі улюбленій цей вірус. Це ж прості речі, надіти масочку дитині там, де вона може бути носієм, де вона контактує з іншими людьми. Нічого страшного в цьому немає. Не треба носити маски на вулиці, на площі, коли ти ні з ким не зустрічаєшся. Ти не несеш загрози нікому. Ще раз повторюю, це здоровий глузд. Це от ті свободи, як в Сполучених Штатах. Якщо ти нікому не заважаєш, то ти маєш повну свободу дій. І не треба шукати лазейки, бо закон обійти завжди можна. Зараз суперечки йдуть в соціальних мережах навколо того, за що можна штрафувати, за що ні. Як складати протоколи, чому вони будуть незаконні, як відбиватись в судах. Шановні, я вас прошу. Перестаньте шукати лазейки, поверніться до здорового глузду. Ми повинні всі розуміти свою відповідальність і для чого ми це робимо. Зрозуміло, що якщо на вас буде накладено штраф, в суді можна буде відбитись, вибачте за таке слово. Наняти адвоката, довести, що ти не порушував закон, що ти не є хворим і все таке інше. Але на це треба витратити кошти, витратити свій час і боротись з державою, такою машиною, яка буде проти тебе стояти. Ну навіщо це треба, якщо можна простими речами уникнути таких неприємностей для себе? Якщо навіть ти доведеш свою правоту в суді. Не варто йти на ці речі. Просто треба виконувати чіткі, зрозумілі регламенти і для чого ми це робимо. Те ж саме стосується посвідчення особи. Чому ми повинні ходити з посвідченням особи? Тому що є частина людей, які знаходяться на самоізоляції, їх контролюють, вони в базі даних. Правоохоронні органи перевірили, ти не повинен бути на самоізоляції. Гуляй, будь ласка, нема проблем. Те саме стосується підлітків до 14 років, які без батьків, тому що вони погано контролюються.
Вони не хочуть, вони мають протестні настрої. Це нормально, ми всі були в тому віці. Ми всі були, хтось хіпі, хтось хеві-метал слухав і протестували проти суспільства. Тому і заборона до 14 років без батьків, щоб батьки слідкували за ним. Слідкуйте за своїми дітьми, розмовляйте з ними. Вони дуже цікаві, з ним є про що поговорити, повірте мені. Неожиданий вопрос. Можна ли ловити рибу на якорі? Ну, рибу на якорі ловити можна, але в цей період зрозуміло, що є заборона, заборона на прогулянки в береговій зоні, але нема заборони на вигул собак в береговій зоні. Тому, коли ми кажемо про лазейки, вони є. Як, знову ж, повертаємось до здорового глузду. А що погано в тому, що я ловлю рибу на березі. Я дихаю повітрям, отримую сонечко, ні з ким не контактую. Сів в свою машину, приїхав, поїхав. Да, мені треба до машини дійти, але я в будь-якому разі повинен там вийти в магазин і все таке інше. Тому я не бачу з цим проблем, якщо знову ми дотримуємо здорового глузду і розуміємо, чому ми це робимо. От відносно до сюжету, який ми опублікували, де Шинкаренко розказував о запрещении коррегирования тарифов, задают вопрос: подождите, но ведь вы же разрешили поднять тариф на вывоз мусора. Как с этим быть? Как с этой ситуацией? Тариф на поводження з побутовими відходами, на вивіз і захоронення твердих побутових відходів ми розглядали набагато раніше. Він пройшов декілька стадій, двічі розглядався громадською комісією, і громадська комісія його підтримала. І там є протокол, який засвідчує те, що тариф розрахований правильно, в відповідності до всіх норм, і прийняли ми його до початку всіх заходів, до мого розпорядження, до рішення Верховної Ради про заборону коригування тарифів і зміни тарифів. Але тут є інша складова. Сьогодні нема обов'язку у людей укладати новий договір з новим тарифом. Ми можемо це не робити. Ми можемо це не робити, тому що є законодавчі підстави для цього. Але ми можемо отримати ситуацію, коли ми будемо потерпати вже не від вірусу, а від сміття. Тому що в цих умовах, коли ціни будуть незмінні, підрядник просто не зможе вивозити сміття, і це треба розуміти. Тому тут прошу з відповідальністю віднестись до пропозиції підрядної організації щодо зміни цього тарифу по вивозу сміття, щоб ми забезпечили комфортні умови. Нам вже давно пора замінити контейнерний парк, він в жахливому стані. Наближається літо, ягоди, фрукти, кавуни, дині – все це буде в контейнерах. І все це буде заважати нам комфортно жити. Тому з цією метою ми і пішли на крок непопулярний. І я дякую громадській комісії за їх відповідальність, за те, що вони розділили з нами цю відповідальність і прийняли рішення, що тариф справді повинен бути таким, для того, щоб ми навели порядок сміттям в місті. Але тепер наступний етап – договірна кампанія. І тут кожен для себе особисто визначає, чи готовий він підписати договір, чи буде чекати там з півроку або більше, або менше, коли закінчиться карантин. І можна буде тоді в безспірному порядку всіх зобов'язати платити по новому тарифу. Тому сьогодні це процес добровільний, але я прошу бути відповідальним. Ви заговорили о ягодах і фруктах. Многі случаї, ну, як би, предвіщає сезон появлення ягодів і фруктів, просят открыть рынок на этот период. Ну, это, я так понимаю, где-то майские будут, когда появятся первые фрукты и первые ягоды. Можно ли это сделать, есть ли опыт открывания, вот, ну, как бы частичного открывания рынка? Такий досвід є в Україні, на жаль, він негативний. Є досвід в Миколаївській області, коли частково дозволили роботу ринку, і на самому ринку тими людьми, які працюють, адміністрацією ринку, було забезпечено більш-менш дотримання всіх санітарних норм по кількості людей на квадратний метр, по дистанції людей. Але те, що ми побачили в репортажах на підході до ринку, коли люди стояли в черзі, ну це був час пік в метро. Цього допускати не можна. Треба перетерпіти. Ми сьогодні живемо в умовах обмежених. Обмежених можливостей, але вони виправдані, ці обмежені можливості. Якщо ми подивимось динаміку захворюваності в світі на 1 мільйон населення, то Україна займає там одні з непоганих позицій. Тобто у нас не дуже високе захворювання на мільйон людей. Тому що якщо ми кажемо, в Китаї захворіло 80 тисяч людей, наприклад, да? І в Україні захворіло 80 тисяч людей. Ну, це ж різні речі. Китай великий, велика кількість населення. Для нас це було б вже катастрофою. Сьогодні ми маємо динаміку більш стриману, ніж в інших країнах. Це означає, що ці заходи дають результат. Давайте потерпимо. Ягоди, фрукти,
будуть на наступний рік. Вони будуть ще і влітку, і осінь, будуть інші ягоди, фрукти. У нас буде можливість. Сьогодні супермаркети забезпечують все. Да, не з таким асортиментом. Можливо, не з тією якістю, яку б нам хотілося. Але ми не сидимо голодні, це точно. Ми отримуємо всі вітаміни, що нам треба, і ми можемо купити це все в магазинах. Цього достатньо. Той асортимент і та кількість товару, яка є в магазинах, а ми з ними спілкуємося щодня. Чи є якісь загрози по якійсь товарній групі? Ні, цих загроз немає. Ми забезпечені всім. Давайте перетерпимо. Не варто тиснути на міську владу, давайте відкриємо ринок чи інші якісь заходи проведемо. У нас не за горами і день вшанування аварії з 25 на 26 квітня, з великою ймовірністю заходів на центральній площі не буде. Ми запропонуємо інший формат і хочу, щоб телебачення долучилося до цього. Можна запалити свічечку в вікні і проявити свою солідарність до тих, хто загинув, хто поклав своє здоров'я, життя, і не йти на площу, не стояти в великій черзі, не класти квіти до нашого меморіалу. Так, ми б хотіли всі це зробити. Але є речі, які ми повинні враховувати в сьогодні. Тому терпимо, і все буде добре тоді. А от ви говорите о 26-му, у нас ближе Пасха. У вас є інформація вообще от наших священнослужителей? Будуть ли вони все-таки проводити масові мероприятия на Пасху, или вони воздержаться? Ми намагаємось максимально їх переконати, щоб масових заходів не проводили, тому що обмеження, яке було в 10 осіб, воно зникло. Взагалі масові заходи заборонені. І не варто людям, хай ніхто не ображається. Да? От треба, щоб ми все життя відповідали цим канонам, да? Відповідали заповідям Божим, а не просто ходили святити пасочку до церкви. Це трошки різні речі. Знову ж, треба перетерпіти. Ми сьогодні будемо зустрічатися з нашими отцями, батюшками, проговорювати все це. Дехто вже сказав категорично, ніяких масових заходів, ми працюємо лише в онлайні. Деякі церкви ще роздумують, як провести ці заходи. Такий світ сьогодні. Ми сьогодні повинні змиритись, і змирення – це теж важливий крок. Це теж важливий крок в релігії в тому числі. Тому цей диспут ще продовжується, а рішення ми оголосимо обов'язково. В одному центрі ви говорили о том, що будуть встановлювати блокпости в Славутич, при в'їзді в Славутич. Наскільки я знаю, поки ще їх нет. Планується, і це вже потеряло смисл? Ні, ми рухаємося в цьому напрямку. Це не блокпост, це пункт контролю. Є чіткі рекомендації, знову ж таки, Кабінету міністрів, як він повинен бути облаштований, хто повинен бути на цьому пункту контролю. І в першу чергу там повинні бути представники правоохоронних органів. Національної поліції, Національної гвардії. Чому так? Тому що лише ці особи можуть зупиняти автотранспорт і проводити огляд людей. Ніхто інший такого права в державі не має. Лише держава має право на застосування сили, в тому числі на зупинку автомобіля. В даному випадку не може мер стати, розставити руки, сказати, стоять. Да? Ну, може, але це буде неефективно. Тому ми вже двічі направили запит на Нацгвардію. Сьогодні перевести весь персонал Нацполіції на пост контролю, на блок контролю, це безглуздо, тоді не буде кому патрулювати в місті, а тут важливіше зберігати саме цей режим. Маємо попередню домовленість. Вчора підтверджено, що перші 10 бійців буде виділено для патрулювання міста з Нацгвардії. І наступним кроком ми будемо мати цей пункт пропуску. Це не заборона в'їзду-виїзду, щоб ми розуміли. Я про це казав і телефоном каналу «Інтер». Це моніторинг. Це моніторинг для того, щоб ми розуміли, в якому стані люди, хто в'їжджає, куди їде і навіщо він це робить. Зрозуміло. Хорошо. Неожиданий вопрос. Днем жарко, ночі холодно. Коли отопительний сезон закінчиться? Опалювальний сезон може закінчитись в будь-якому будинку тоді, коли захочуть цього мешканці. В Славутичі це реалізовано. Ми так починали опалювальний сезон, я вам нагадаю, що було похолодання, ми розпочали подачу теплоносія, далі потеплішало і всі лаяли владу, чому ви не відключаєтесь. Шановні, кожен може прийняти рішення будинком, зупинити опалення, да, зупинити опалення або прикрутити його на певний період. Сьогодні ми по прогнозу погоди бачимо, що на найближчі вихідні вночі буде мороз, через тиждень на вихідні буде мороз. Ну і найголовніше, якщо ми відключаємо опалення, то в нас немає гарячої води. Залишати людей вдома на карантині без опалення, ще без гарячої води, я вважаю, що це
неправильно, що це неправильно. Тому ми продовжуємо опалювальний сезон, при тому, що люди можуть самостійно визначати, чи варто їм підвищувати свої цифри в платіжках, чи можна на день прикрутити в підвальчику відповідальний по будинку, уповноважений разом з управляючою компанією, приймають рішення і вперед відключайтесь. Ми готові це терпіти. И о деньгах. Сколько местный бюджет выделил денег на, ну, скажем, там, на борьбу с коронавирусом в Славутичі? Для Славутича питання медицини вже другий рік поспіль одне з пріоритетних. Ми отримали наприкінці 2018 року в комунальну власність лікарню. В 2019 рік ми намагались утримуватись на плаву і виходити з цього становища, а воно було дуже непросте. І на 2020 рік в бюджеті були передбачені кошти, вони сьогодні є ці кошти, більше 3 мільйонів гривень саме на лікарню, на різні заходи, на придбання обладнання, на матеріальні заохочення медичних працівників, на медикаменти. Всі ці кошти сьогодні перенаправлені виключно на напрямок боротьби з запобіганням розповсюдженню вірусу. І вчора відбулася президія міської ради в онлайн-режимі. Ми визначили, що немає сенсу збирати міську раду в цей період, збирати депутатів, а ми повинні в будь-якому разі спочатку в офлайні очно зібрати, щоб хоча б внести зміни в регламент для онлайнової роботи. А в нас є всі можливості витрачати ці кошти, які є. Тобто більше 3 мільйонів гривень в нас є. Додатково допомагають підприємці. Є підприємці, які самостійно проявили ініціативу. Я їх сьогодні не називаю. Все це завершиться, ми обов'язково все це оголосимо і скажемо, хто як проявив себе в цей період. Які самостійно зібрали кошти, закупили і засоби захисту, і засоби дезінфікуючі для лікарні. Є благодійний рахунок у лікарні, на який надійшло більше 60 тисяч гривень від підприємців, небайдужих громадян, просто фізичних осіб. І ці кошти частково використані на ремонт апаратів штучної вентиляції легенів. Вони вже відремонтовані, вони вже в лікарні, всі працюють. І ще кошти залишились, і ми їх можемо витрачати далі. Але тут проблема не стільки в коштах, скільки в тому, де це все купити. Сьогодні або не хочуть працювати з бюджетом, або вимагають оплати взагалі готівкою. Це дуже складно. Тому і з'являються ці кошти підприємців, кошти благодійників для того, щоб ми могли більш динамічно працювати. Але кошти є. Кошти є. Єдине дефіцит із захисними засобами, з обладнанням, з медикаментами. З'явились протоколи, по яким повинні лікувати, і там є конкретні медикаменти прописані, їх же ж ніде немає. Їх купити неможливо. Є гроші, купити неможливо. Тому тут питання не в грошах, питання в забезпеченні і в наявності того, що нам треба. І все ж, давайте вернемося до вопросу денег. От ми збираємо, создаємо фонди і так далі. Ну, наскільки я знаю по протоколу, як ми розмовляли з головним врачом, лічити все одно больних коронавірусом будуть не здесь, не в Славутичі. Ми тут знаходимося тільки на определенні, вести його туди, или це легка форма, може, як би, лічитися вдома. Зачем ми тоді збираємо деньги? Ну, по-перше, в нас в минулу п'ятницю є показовий результат, коли в нас була підозра. Людина прийшла на прийом до лікаря, а сьогодні розділено прийом до лікарів, коли ти не маєш жодних симптомів, ти йдеш в звичайному потокі. І коли ти маєш певні симптоми, ти повинен йти через інший вхід, там приймають лікарі. Була підозра до цієї людини. Вона залишалась на декілька днів в лікарні. З нею працювали лікарі, спостерігали за нею. Слава Богу, не експрес-тест, не повноцінне тестування не підтвердило наявності коронавірусу у людини. Вона тепер лікується вже від звичайної хвороби, без вірусу. Але з нею спілкувалися лікарі. Вони повинні бути захищені. Коли ми кажемо, навіщо гроші? Для того, щоб лікар був захищений. І ця ситуація може повторитись. Так, да, краще, коли людина в телефонному режимі каже своєму лікарю сімейному про те, що в неї от такі-такі симптоми є. Лікар в телефонному режимі може визначити, чи варто відправити мобільну групу. А це робить мобільна група, тестує людину, бере аналізи і відправляємо ми далі. До речі, п'ятниця нам дала можливість відпрацювати маршрут по аналізам. Да? Тому що можна везти в Київ. Сьогодні ми, наприклад, вранці ще взяли аналіз, ще в нас є одна підозра, і вже поїхали в Чернігів. Ми відпрацювали маршрут на Чернігів, домовились, що нема в цьому проблем. Є зв'язок з Чернігівською лабораторією. Так, да, да, да. Ми тепер працюємо з Чернігівською лабораторією. Я ж кажу, це таке от тестування для нас було важливо на всіх етапах. Воно вже було в справжнє тестування. Не тренувачне, а з людиною, яку ми підозрювали, що вона справді вже має захворювання. Тому ми відпрацювали і цей маршрут. І нам своїх лікарів треба зберігати, бо від того, що є вірус, інші
Болячки ж нікуди не поділись. Нам треба наших людей лікувати, щоб вони були в лікарні, щоб в лікарні були лікарі, ми їх не втрачали на карантин. По суті, якщо б ми не захистили лікарів, всіх, хто контактував з особою, щоб підтвердився вірус, повинні стати на самоізоляції. Все, лікарів немає. От там 10-20 лікарів просто немає. Це треба враховувати, тому ми і забезпечуємо свою лікарню в тому числі. І я не виключаю випадку, що ми і навіть важких хворих будемо залишати тут на місці. Це вже наша зона відповідальності. Хоча протокол регламентує, визначили екстренка в машину і на бровари. І на бровари. Це по тяжким, по середнім і тяжким хворим. Легка форма вдома, в самоізоляції, під контролем лікаря і працює. Сьогодні ми у вас беремо інтерв'ю в необычний день, сьогодні Всемирний день здоров'я. Что вы пожелаете словучанам, чтобы они вот этот коронавирус перенесли, ну как бы вдали от него, то есть только наблюдая за этим процессом? Ваше пожелание здоровья словучан. Я хочу не лише словутичанам, я хочу всьому суспільству, всьому світу побажати сьогодні здоров'я з трьох складових. Фізичного здоров'я, щоб ми не хворіли, щоб в нас було 36,6, щоб ми не переживали, що в нас є певні симптоми будь-якої хвороби, не лише коронавірусу, будь-якої хвороби. Тобто фізичне здоров'я, психологічне здоров'я, коли ми в здоровому глузді, коли ми можемо відповідати за свої дії, це теж важливо. А ще дуже важлива складова соціальне здоров'я. От те, що зараз відбувається, карантин, самоізоляція, це теж тест на зрілість суспільства. Чи соціально ми здорові, чи готові ми консолідуватись всі разом для того, щоб перемогти вірус. Це є соціальне здоров'я. Тому я бажаю всім нам трьох складових здоров'я. Фізичного здоров'я, психологічного здоров'я, соціального здоров'я. Будьте здорові і не хворійте. И информация из нашей больницы. По состоянию на 7 апреля первичных обращений с признаками ОРВИ 11, из них трое детей с пневмонией 0, обнаружен еще один случай подозрения на COVID-19. Материалы на анализ направлены в город Чернигов. Подтвержденных случаев коронавирусной болезни нет.